Всім привіт, ви на каналі Марк Бро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я зараз буду знімати оновлення Brawl Stars. Ну, як ви бачите, змінявся фон на таких от приводів. Бачите? Появився новий боєць МЗ. І появилися нові карти. І нові режими. Два нових режими. Солова гонка. І таке от столкновення. Ми їм потім зіграємо. І ще музика, послухайте. Така музика. Меню бачите, там пише моє ім'я і стільки кубків там помінялося. Так, давайте зараз зайдемо туди. Бачите, на 8000 МЗ. Зараз ми її протестуємо. Анімація. Взагалі-то вона, як на мене, здалеку і більше зносишся, зблизька. Ну так. От така ульта. Вже стіну працює. Так пшикає. Ну і все. Так. І ще появився новий скін на Френка. І ще там... От, ведьма Шеллі. Ну, ще десь був скін на Френка, але... Він, на жаль, вже тут поки що немає в магазині. І ще от темний лицар Джесі появився, новий скін також. От, давайте зараз зіграємо. За 8 літа бачу, теж новенький на мене. Так, давай, грузись. Буде в нас знімати по 75 хп, тому що ми ніяких чувачків не атакуємо. Опа. Треба когось атакувати, то я зараз можу здохнути. Так, йдемо. От МЗ можна її зараз трохи підбити, але ні, я не здох. Давай! Четверте місце, да? Бачите, такий новий режимчик. І ще тут є новий режимчик, тільки він... Стоп. Ой, я не туди заходжу. Тільки він... Ну, треба отримати цей. Получити зв'язну силу для одного бойця. Ну, треба отримати якусь зв'язну силу. А в мене її нема. Може, скоро буде. 8 сили максимум. Ну і на цьому все. Всім па-па.